Який вигляд має ураган Доріан із космосу, коли створять перший космічний готель та як побувати на місяці, не покидаючи планети про це та інше? Далі в нашому огляді. Готель на орбіті Землі може запрацювати до 2025 року. За його розробку взялася американська компанія. Станцію назвали на честь німецького вченого Вернера фон Брауна. Вона зможе вмістити щонайменше 400 людей. Зсередини нагадуватиме комфортабельний круїзний лайнер. І хоча перші кілька років дозволити собі такий курорт зможуть тільки заможні люди, у майбутньому із розвитком космічного туризму цей відпочинок стане доступний більшості, сподіваються представники компанії. Космічні масштаби стихії. На Міжнародній космічній станції зняли на відео руйнівний ураган Доріан, що наближається до США. Циклон уже пронісся над Багамами, забравши 5 людських життів. Тепер, трохи втративши силу, він мчить до південно-східного узбережжя Сполучених Штатів. Удару стихії очікують у 4 штатах, де зараз триває евакуація. Майже сотню собачих життів урятувала від руйнівного циклону жителька Багамських островів. Жінка пригостила в своїй оселі від урагану Доріан вуличних псів. 79 із них розмістилися в її спальні. Жінка дбає про собак як може. Поки працювала електрика, вмикала їм кондиціонер і мультики, щоб заспокоїлися. А ще годує їжею, яку приносять небайдужі люди. Цінний гризун зник у Парижі. Там поцупили картину відомого вуличного художника Бенксі. Графіті з зображенням щура трохи більше року прикрашало зворотну панель дорожнього знака біля центру сучасного мистецтва Помпіду. Це вже друга спроба злодіїв викрасти картину. Перша завершилася невдачею через місяць після створення роботи. Висадка на місяць по-індійському або Болівуд відпочиває. Вуличний художник створив оригінальне відео на розбитих дорогах міста Бангалор. Вибоїни розмалював у потрібний колір і найняв актора, який у костюмі астронавта ефектно пройшовся розмаїтим ландшафтом, імітуючи ходу на поверхні місяця. Популярність ролика змусила місцеву владу почати ремонт полотна. Запалили пустелю. В Неваді завершився щорічний фестиваль незалежного мистецтва «Burning Man». Уже понад 30 років учасники привозять у пустелю «Black Rock» вигадливі скульптури, щоб з настанням ночі спалити їх. А ще яскраві чудернацькі інсталяції. Цього року темою фестивалю були метаморфози. Українську інсталяцію «Play Alchemist» визнали однією з найкращих на фестивалі.